Перші дні роботи нового складу Європейського парламенту уже відзначилися протестами. Кому і що не подобається в матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Свою роботу Європейський парламент розпочинає з класики. Це «Ода радості» – офіційний гімн Євросоюзу. А ось так його слухають британські депутати з партії Брекзиту, розвернувшись спинами. Ці політики на чолі з Найджелом Фараджем виступають за розлучення з Європою. І в такий спосіб показують своє ставлення до неї. Напрошується запитання, навіщо ж вони сюди балотувалися. Утім, колеги британців лише посміялися з їхньої витівки. Можливо, вони просто не люблять Бетховена. Втім, депутати з партії Брекзиту недовго гратимуть на нервах колег. Їм доведеться покинути Європарламент, щойно Британія вийде з ЄС. А це має відбутися вже в жовтні. Ще один протест влаштували іспанці, щоправда, не в залі, а під стінами будівлі. Сотні каталонців закликали Європарламент впустити на засідання трьох їхніх лідерів. На жаль, деяким обраним євродепутатам заборонили доступ до цієї будівлі. Це троє представників народу Каталонії. Ця інституція має стати на захист демократії та прав людей. Інакше довіра до неї буде підірвана. Наразі один з каталонських лідерів Оріол Жункерас за ґратами, а ще двоє – Карлос Пучдемон та Тоні Комін – переховуються від іспанської влади через звинувачення в сепаратизмі. Тому й не змогли отримати свої мандати в Мадриді. За кілька тисяч метрів звідси перебувають чесно обрані депутати до Європарламенту. Це жахливо, що вони не можуть сюди потрапити через страх бути арештованими. Через це мені соромно бути громадянином Франції. Втім, не протестами єдиними. 21-річна студентка із Данії встановила рекорд як наймолодша депутатка в історії Європарламенту. Вона зосередиться на боротьбі з кліматичними змінами. А найстаршим політиком цього скликання став Сільвіо Берлусконі. Колишньому прем'єру Італії 82 роки. Він відомий не лише своїм багатством, але й вечірками «Бунга-бунга». Ще один рекорд – це збільшення кількості жінок у Європарламенті. Їх стало 40%. Це на 3% більше, ніж у попередньому складі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер».